Всім привіт, я Олег Антрос, і зараз я перебуваю в якому містечку. Перше за 5 місяців я дістався цього чудового місця, тому що з 23 лютого я його, на жаль, не бачив через те, що розпочалася війна. І вранці 24 лютого я відправився на війну. Я служу 72-й бригаді Збройних сил України. Там я займаюся тим, що називається таким морально-психологічним забезпеченням. І тут я у відпустці наразі посеред 2022 року. Маю сказати, що тут дуже багато змін сталося за півроку. По-перше, від нас поїхали 60 котів. Ми їх врятували, евакуювали, і ціла міжнародна команда цьому допомагала. Тобто, принагідно дякую цим всім людям, які живуть у Бельгії, Канаді, Америці, до речі, навіть Австралії. Тобто, нам наші, як це сказати, симпатики живуть по всьому світу. І тоді, 15 березня 2022 року, зусиллями усієї цієї команди, нам вдалося вивезти із 100 котів приблизно 60. І ще 42 кота залишилися у котомістечку, де досі проживають тут. Маю сказати, що ті люди, які тут залишилися, на чолі з Анжелікою Комаровою, вони доклали також величезну зусиль до облагородження території. І те, що ми бачимо зараз, це вже такий туристичний об'єкт, який буде приваблювати кияни, гості столиці. І нарешті ми будемо справджувати свою мрію, щоб котомістечко було не суто зоозахисним притулком, таким притулковим проєктом, так? А щоб воно було таким місцем, куди будь-який гість може пройти, отак от погладити котиків, долучитися до фелінотерапії, зняти стрес, коротше кажучи, реалізувати всі свої мрії в присутності котиків. Насправді дуже дивне відчуття, адже я тут не був з зими. Я відразу пропустив усю весну, усю українську весну 2020 року. І потрапив сюди вже на посеред літа. Я маю надію, що ми знову тут відновимо, наприклад, Кото-Югу, яка була рівно рік тому. Відбувалася влітку 2021 року. У нас є там чудові симпатики, типу Аган Ненужний, які готові цю йогу викладати. І сподіваюся, що все повернеться на круги своя і знову люди, яким цікаво і йога, і котики, будуть сюди ходити і долучатися. Так само у нас може бути англомовний розмовний клуб. Ольга Смолькова досі наша волонтерка і досі готова проводити його. Я маю на увазі, що ініціатива була започаткована рік тому, і на правах реклами можемо її продовжити. Ну, давайте подивимося, що змінилося в котомістечку за півроку. Наприклад, цієї штуки не було. Я вже приїхав і вражений, скільки роботи вкладено в цей каркас. Скажемо так. Ці штуки. Не було цього прозорого паркану. Маю сказати, що це стало набагато краще, тому що раніше це був просто суцільний паркан, на якому не було видно Шулявської балки. До речі, ми знаходимося на території об'єкта природно-заповідного фонду Шулявська балка. Ми на його схилі. Тобто з цього місця, де ми стоїмо, видно оце от урвище, по якому, можливо, колись текла річка чи щось подібне. Давайте продовжимо наш огляд. Це кото-сад. Це, мабуть, найкращий варіант, щоб жили, в якому могли б жити котики. Тобто моя мрія, щоб всі коти жили в такому кото-саді, скажімо так. Оце перша спроба зробити кото-кафе. Одне із. Ну, тобто не кото-кафе в комерційному сенсі слова, а в сенсі того відпочинку і того, що гості можуть відпочити разом з котами. Ну і нарешті те, що ми раніше називали великі і малі периметри, вони об'єднані в єдиний простір. Раніше там, де я стою, був паркан. Його прибрали. Той паркан, який стояв, він вже був досить, скажімо так, застарілий відносно 2017 року, коли він був збудований. Тому я дуже вдячний майстрам Артему і Віктору за те, що вони повністю це все переробили. І тепер наш паркан став нижчий, але ще більш надійний. Ці будиночки, які куплені коштами меценатів, в листопаді 2021 року вони нарешті дороблені повністю. От можемо заглянути. От таке от внутрішнє убранство такого будиночка. От навіть лінолеум котячий тут є. Коротше кажучи, на фоні тих жахіт, які відбувалися довкола Києва, скажімо так, я радий, що котомістечко збереглося в своєму первинному вигляді. І навіть стало кращим. І в мене є багато мрій.
які я буду здійснювати після повернення з фронту. Тобто всі ми хочемо зробити коте містечко не просто притулком, і ми не хочемо його називати притулком, ми хочемо зробити з нього соціально-екологічний проєкт. Передусім просвітницький проєкт. Я вважаю, що, наприклад, за таким поняттям як краудфандинг, тобто спільна кошт, спільний збір коштів, саме майбутнє таких громадських організацій, як наша організація «Природа над усе», ми не будемо розраховувати на якісь, наприклад, гранти зарубіжних донорів, тому що їх досить важко діставати, і це окрема велика історія. Насправді ми будемо робити точкові проекти, такі як захист зелених зон, як захист цих котиків, які мешкають на території зоопарку, і конкретно під них збирати кошти. І я думаю, що Україна майбутнього стане саме такою більш демократичною, більш, як би сказати, щедрою щодо таких інституцій громадянського суспільства, як наша. Тому закликаю всіх відвідати коте містечко, коли ви тут буваєте, або принаймні підписатися на нас у соцмережах. Ми створюємо для вас такий от котоконтент, який є і в Інстаграмі, і в Твіттері, і навіть в Тіктоці, скажімо так. Тому ставте лайки, підписуйтесь, і якщо ви підкинете пару гривень або доларів на потреби котиків, то котики скажуть «Мур, дякуємо».